Большинство переселенцев вынуждены вернуться на неподконтрольную Украине территорию. К таким выводам пришел заместитель министра по вопросам оккупированных территорий и вынужденных переселенцев Георгий Тука. По его данным, сейчас на материке постоянно живет 800 тысяч переселенцев, а зарегистрированных 1 миллион 700 тысяч. К такому выводу в министерстве пришли после того, как международные организации проанализировали нагрузки на школы, детсады и роддома в местах регистрации переселенцев. Оценили там изменения статистики смертності і других показателей. Ми мусимо розуміти і про це відверто казати, що приблизно половина людей, це 800 тисяч приблизно, які хотіли жити на території, яка контролюється урядом в великій Україні, вони завдяки бездіяльності як парламенту, так і уряду, всіх гілок влади, до речі, тут немає кому дорікати конкретно. Вони були вимушені повернутися назад. Зовсім не з доброї волі. І досить легко спрогнозувати, за якими відчуттями ці люди вимушені були повертатись на окуповану територію.